Страйк нотаріусів. Сьогодні в Запоріжжі не працювала жодна приватна нотаріальна контора. Таким чином запорізькі правники приєдналися до всеукраїнської мирної акції протесту. Що спонукало нотаріат України зачинити двері для клієнтів та вийти під стіну Кабінету міністрів в Києві, дізнавалися наші журналісти. Проспект Соборний, вулиця Шкільна, Новокузнецька. Жодна нотаріальна контора не працює. Відвідувачі ні з чим йдуть геть. Усюди напис. Нотаріус сьогодні не працює у зв'язку з участю в акції мирного протесту проти корупції та рейдерства за незалежний нотаріат з метою захисту прав громадян. І це не тільки в Запоріжжі. По всіх містах. Вперше за всю історію незалежної України масово страйкують нотаріуси. Акція спричинена прийняттям постанови Кабінету міністрів про проведення експериментального іспиту, так би мовити, на здання нотаріусом екзамену після того, як його заблокували без усяких законних на то підстав. Мова йде про реєстрацію речових прав в електронному реєстрі. Сьогодні нотаріусу можуть заблокувати доступ до цього реєстру без повідомлення причин. А для відновлення цього доступу треба буде складати іспит, який також викликає чимало питань, говорить Ольга Дячук. Тому сотні представників місцевих нотаріатів приїхали сьогодні до Києва під стіни Кабміну. Запоріжці – не виключення. Вони вимагають припинити дії Мін'юсту щодо знищення нотаріату та припинити незаконний, на їхню думку, експеримент по переекзаменуванню нотаріусів. Найстрашніше те, що нотаріус, якого заблокували, він не знає за що. Тому що він заблокований, заходить в реєстр і тільки тоді узнає, що він заблокований. Для того, щоб йому знати за що, за які порушення там і так далі, він має звертатися до Міністерства юстиції для того, щоб отримати довідку, на підставі якої провадилася перевірка, і побачити ті підстави, на яких він заблокований. Страйкери вимагають встановити чіткі критерії та процедуру моніторингу і перевірок. Чи буде якийсь зиск від акції, поки невідомо. Єдине, що можна сказати напевне, вже завтра нотаріуси знову відкриють свої офіси для клієнтів.